Якщо ми домовляємося, то ми готуємо з'їзд партії, це слід розуміти. Тому, як відповідно до діючого статуту, який я вивчав, всі ключові рішення цієї політичної сили приймаються виключно з'їздом партії. Але до з'їзду партії треба опрацювати зміни до статуту, визначитися з назвою, ну і головне провести відповідну кадрову політику, тому що проект всеукраїнський потребує, перш за все, якісних, висококваліфікованих, настільки, наскільки це можливо, представників в регіонах. Тому що регіональний проект – це одне, а всеукраїнський проект – це зовсім інше. З нашої сторони ми дивимося в будущее, вперед. Ми розуміємо прекрасно, що без змінень нам не достичь тих цілей, які ми амбіціозно себе ставимо. Тому ми достатньо сміло йдемо на ті пропозиції, які Максим нам дає, собственно, і ми готові розглядати абсолютно, ну, серйозні змінення, змінення і названня можливого, і ідеології партії. Вони дуже важливі для нас на сьогоднішній момент, ці переміни.